Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів сьогодні. У нашій студії уже знані багатьом нашим телеглядачам гості, тернопільські волонтери, підприємець Василь Кунько і військовий журналіст Ігор Крочак. Я вітаю вас, хлопці, знову у цій студії. Хочеться сказати, що знову ті самі гості у ту саму хату, і ми дуже раді таким гостям. І знаю, що ви з однієї поїздки приїхали, і незабаром, через кілька днів буквально, знову їдете на схід. Цей час, коли глядачі будуть дивитися нашу програму, на самий великий день, на Великдень, ви будете на сході. Так, так, ми збираємося їхати в Штам. Ви так спланували, спеціально так зробили? Розумієте, ну, це, по-перше, це дуже велике свято, розумієте? І ті хлопці, котрі стоять напередку, вони чекають цього свята. Нема потреби ввести за тиждень раніше або тиждень пізніше. Якщо це Великдень, має бути і у хлопців наших, ті, хто, котрі стоять напередові. Тобто ви хочете привести їм справжнє свято? Справжнє свято, тільки в той день, коли це треба. Що вже підготували? Якісь вже чи то ще тільки все в підготовці, в процесі? Це йде в процесі, бо ми виїжджаємо в четвер в 11 годині дня. Буде формуватися колона, це буде вантажний ман, грузопідйомний з 30 тонн, і мінібус, десь вантажний десь 1,5 тонни. Відправка буде з 11.00. Клима Савура, церква Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви. Що ми вже приготували? На середу, на вечір, десь на 10-ту вечора вже буде приготовлено десь до 1,5 тонни тільки ковбасних виробів. На четверг, на 10-ту, десь в районі 3,5 тисяч пасок. От так, поміж тим буде вже українська діаспора зі Штатів нам вислала 30 пар берців і 50 комплектів форми. Ще дошивається во Львові, десь 60 пар берців дошивається. Такі потужні хлопці теж хочуть зробити нашим бійцям Великдень. Так. Обновки. Обновки. Бо зараз іде тепла погода, розумієте, а деякі бійці напередові стоять ще в зимових. Ви знаєте, є навіть такий звичай, принаймні колись давно ще був, назавжди робити до Великодня обновки. В кожній сім'ї робили. Так, ну, хлопцям дуже буде приємно, коли про них дбають і їм роблять такі подарунки, нові обновки, нові літні берці, нову форму, і є якесь нижнє білье, якісь шкарпетки. Ну, все одно приємно. Все, що треба. Так, от. Ще в нас приготовлено, ще десь буде до 1,5 тисячі вже приготовлена тушонка. Буде приготовлена, потім до 8 тисяч вже буде десь на середу приготовлена пельмені, вареників, голубців, різних салатів, корейська морква, бурячок. Потім ще хочемо зробити, у нас маленька проблема з маленькими баночками. Хочемо до кожного кошика, ті, що будемо давати бійцям, щоб був хрін. Вже приготовлений, знаєш, щоб всі українські традиції... Тобто ви так просто в кошики формуєте такі ці? Формуємо в коробочці. Ага. В коробочці, бо ну, дуже кошики, велика відстань, ну, розумієте. І габарит, незручно буде їх... І пакувати, потім складати, щоб не подушилося. Саме головне довести іменно так, як люди приносять. Ні, ви кажете, салати, прям страви всякі великодні. Ну. Готують, нам допомагають багато жінок з самого міста Тернополя. Ми не возимо десь на склад, в Ізюм або в Слав'янськ. Суто напередок. Якщо це Пєски, то будуть Пєски. Якщо це Новотошківка, 29-й блокпост, це буде 29-й блокпост. Все тільки по передовій. На тил ні жодних передач ми на Великдень не веземо. Тільки туди, де дійсно стоять хлопці, настоящі українські козаки, де дійсно вони виконують ту функцію, що потрібно настоящому чоловіку. Ігор, ви як історик можете сказати, що колись така ситуація в нас вже була в Україні? Так, ну я до якоїсь річниці УПА робив великий матеріал «Тактика бойових дій Української повстанської армії» і, звичайно, перебирав фотодокументи, які в нас є по Українській повстанській армії. Там на одній фотографії в дійсності є Великдень, у повстанців є священник, на столі паска, свічка горить. От, фактично хлопці треблять яйця. Правильно сказав мій командир Василь, потрібно в той день, коли в дійсності є свято Великого Христового Воскресіння, і тому це в дійсності воно, хлопці це розуміють і вони відчувають.
тому що зараз Україна повернулася до своїх традицій. В часи Радянського Союзу, звичайно, це все заборонялося. Хоча, звичайно, ми на Західній Україні святкували, і я пам'ятаю, піонером все одно втікав і колядувати, так, на Пасху до бабусі і тому подібне. Але Україна повернулася до своїх давніх традицій, як тут, так і там. Тобто не можна сказати, що Східна Україна, вони теж так. Ну, це старі козацькі, от Василеві, його край, це старими козацькими традиціями. Там трошки по-іншому, в Західній Україні по-іншому, на Вінниччині по-іншому, але все повертається. Тому хлопці це відчувають. Незалежно від того, вони там одна блокпості, де Василь згадав Новотошківське, є наш Михайло Солоненка з Ланівецького району, а там хлопці з Запоріжжя. От вони говорять трошки по-іншому, є з Донбасу, є це, і вони все вони прекрасно розуміють. І тому саме святий Великдень ми на це будемо доставляти. А про УПА я їм розкажу, покажу. Тобто там вже таке саме було. Бачите, історія повернулася, але, на жаль, саме от в такому плані. А священики, хтось буде, поїдуть з вами, десь той зголосився, щоб і освятити вже, якщо свято, то свято. Зараз плануємо зробити ще таку акцію, от якраз на цей четвер мають вести ще переговори, і хтось визначиться або від отця Олексія, або від отця Івана Гуні. Ну, будемо говорити. Будемо говорити. Ми дуже велику дяку складаємо всім нашим священникам, як і Київського патріархату, так і Української греко-католицької церкви, і іншим українським церквам, тому що їхній священичий супровід, це молитва за нас, волонтерів, не тільки за бійців, бо волонтер теж наражається на дуже багато небезпек, коли ми веземо цю допомогу, і дорога буває, і сніг, і дощ, і небезпечні ситуації на фронті вже, тому що це фронтові дороги. Це можна... Цього разу також не обійшлося без пригод. Так, і тому, коли священники, вони говорять за нас молитву, ми дуже їм вдячні. І... Дуже сильно вдячні, бо така ситуація була в цей раз. От ми були в район Пєсак, і в мене оберіг, це саме, оце кільце, воно трісло. Розумієте, це був такий знак. Минулого разу хрестик впав. Так, хрестик впав, а цього разу кільце трісло. Ну, а далі Ігор розкаже, як ми виїжджали з Тоненка, по-моєму. На Желанне. Ну, з рейдером, багато було небезпечних ситуацій, але дві таких характерних, які я описав в репортажах, тому що все описати просто неможливо. Можливо, колись в якійсь книзі, я щоденники там... Ігор, неможливо, а таке точно. Значить, на Желанне ми йшли, там просто є кілька доріг, але вони перетинаються, виходять на територію, яка захоплена ворогом. І тому Василь пішов по польових дорогах. Тобто це є рокадні дороги, ну, в випадку війни рокадні дороги, щоб можна було війська перекидати паралельно. І є ще старі колгоспні дороги, ну, тобто ті, які є в полях. Добре, що погода була не дуже така дошлива і присухла, але все одно вони дуже важкі, ті дороги, бо воронками побиті, на дуже великих перекатах. І там в них, розумієте, в них посадки, бо це ж степ, не те, що в нас вибалки, низинка, глибинка. І з поля роздуває, тому вони обсаджують певну кількість гектарів, обсаджують посадку. Ну, по квадратно. І вздовж тих посадок є дороги. І от ми проскочили один хутір, він невеличкий, там, може, хат... Без назви. Да, без назви. Він взагалі був... Може, 12 хат, так, вздовж, така одна... 12-14 десь хат і все. Цей. І вони говорять так, по полю, там треба запетляти вздовж дороги залізної, але там одна дорога направо, друга дорога направо, наліво. І ми вздовж посадки, ще такий перекат великий, вискакуємо в один кут, а з другого боку метрів 300, десь так, може трошки більше було, військовий грейдер. Ну, то є такі тягачі, і спереді, видно, був причіплений, я так не розглядів швидко, або протимінний трал, або велика лопата, щоб розгортати додаткову дорогу. Василь зразу, а в нас теж машина ж камуфльована, Балу, Бусик, вискочив в цей, і ми стормознулися, і він стормознувся, але тут дистанція в 300 метрів. Дивися, чи є опізнавальні знаки, швидко так командним голосом. У мене така маленька, ну, типу, такий монокуляр, чотирьохкратний, ну, це дуже слабий, тому я буду дуже вдячний, якщо хтось з підприємців схоче нам нормальний бінокль, сучасний, невеликий ті, які були колись, бо його і в машині нема де поставити, і на шиї, окрім апаратури, фотоапарат, він затяжкий.
важкі, а сучасні біноклі, я буду дуже вдячний, хтось поможе нам придбати з дальноміром. Я теж на ходу, я дивиться, він, але я опізнавальних знаків тактичних ніяких не побачив. На наших, на нашій бронетехніці опізнавальні знаки є. Ну як, є нумерація, або щось написано, хлопці там підписують. Свєта, Вовк, ну, назви цих машин, а там нічого не було. Дигра, я вибачаю, що вас перебуваю. У нас тільки один номер. Всі пишуть номера, які ставлять, типа ПТН, ПНХ. У нас конкретно Путін, Уйло. Ну, я першу, букву не називаю. Конкретно. І хлопці вже знають цього буса, де ми їдемо. Їдемо зразу, вони, якщо в бінокль дивиться, значить це наш їде. Ми не перебираємо. Конкретно написали і все, і так і їздимо. І він крутнувся на місці, тобто він теж, тому що такий бусик, Т4 Volkswagen Transporter, хлопці використовують, ну, як наші, він дуже прохідний, що Василь настояв, щоб, да, щоб ми взяли такий самий. Тому що наші розвідники, я бачив, наприклад, на Маріуполі, на розвідбаті такий самий. Тільки трохи бронірований, бо попередньо, певно, видно, його служба була інкасаторською, тому будемо. Тобто розвідники використовують. В нього в місткості там відділення можна взяти, 5 чоловік з озброєнням. Тобто він теж не знав, хто це такі. Камуфльована машина, вискочили цей. І він теж різко розкручується на 180 градусів і це. Тобто ви так і не знаєте, що чи ми не знаємо, хто чи це був наш, чи це був чужий. Ми так до сих пір не знали. Бо ми потім вже коли доїхали дійсності до Желанного, туди, куди ми доставити допомогу, потім ваш грейдер виїжджав, вони кажуть, ні, наш не виїжджав. Тож така ситуація була, розумієте. Ну, я думаю, скоріше всього, що протимінний, да, протимінний трав. Бо там ґрунтова дорога, розумієте. І вони час, від часу самі там десь вискакують і приїжджають. І вони запустили, щоб перевірити. Бо є такі ситуації, от як 31-й блокпост, або там, де ми були, біля Кримського, то сюди, що на ту територію виходять диверсійні групи і кацапів, і наші. І наші, розумієте. І ставлять розтяжки і наші, і вони. Да. Ну, бо ситуація вона так на нічийній території, та дорога, тобто фактично по ній можуть рухатися наша допомога, чи наші війська, наше БМП, і може деколи проскакувати їхня якась бронетехніка. Тобто це дуже такі, але давати величній крюк, це по часу, це дуже далеко було, ми від'їхали дуже далеко, щоб за світловий день встигнути проб'їхати і вернутися до себе на базу. Тобто нема коли об'їжджати. По такі... Скільки ви от за світловий день встигаєте? Ну, як завжди, як в залежності по дальності. Василь розраховує спеціально, вони з Едіком зранку сідають, маршрут по карті подивилися. І ви вже що... знаєте, куди їхати? Тобто ви просили з тих блокпостів, щоб ви приїхали, так, чи так, ви самі? Так, є зв'язок вже... з певними людьми, є наработки, є завдання, все то вноситься в общу нашу базу попередньо, коли ми були. Приймається, як то кажуть, від хлопців замовлення, що більше їм треба. От навіть такі нюанси, як жилка, але з темно-зеленого кольору. Розумієте, там її нема де придбати. Ну, там хлопців для певних речей треба. Потім все-все аналізуються. Скажи, на розтяжки треба ставити. Гранати ставити на розтяжки. Ну, що ми будемо телеглядачів саме такі речі казати. От. І все то аналізується, вноситься в загальну базу. І потім планомірно плануємо. Куди ми їдемо? Беремо напрямок. Вас вже на самий Великдень чекають. Вже чекають. Знають, що ви приїдете. Так, вже чекають. Мусите доїхати, мусите привезти. Так, а в Пісках це взагалі. Василь, ну я просто, я написав репортаж, я так не їздив, тобто майстерність водіння. Там, розумієте, складність в тому, що там дамба до входу в Піски, це десь 300 метрів, але це самої... ну, самої дамби, але ще вхід в дамбу, тобто, і треба проходити оцей наш провідник з 93-ї бригади Вадім. Він говорить, треба на максимальній швидкості, тому що там якраз є оці дві вишки Донецького аеропорту. Близнеси. Вціліли. І вони там сидять снайпери, цей участок 150 метрів. Прострілюють. Там тільки швидкість спасає, більше нічого, розумієте. Бо якщо навіть ти вдягнути бронежилеті, але попадається пуля в машину, то самі розумієте. Що, там дамба справа обрив десь метрів 70, і вода зліва. А зліва вода. Тобто там без вихід не можна. Цього разу ви також там були. Так, ми пролітали цю дамбу, але потім же Василь каже, ну так як вправно водій, і тому потім він зразу оцінює ситуацію, каже, а представ собі, каже, це дощ, а там вже покриття асфальту майже нема, бо танки ходять, БТРи ходять, ну то важкий транспорт постійно ходить, воно вже то покриття, що було. Або воно... зустрічний транспорт якийсь, бо там нема де розминутися. Просто швидкість, розумієте. Ну, але це таке, а то таке, то...
Можна їхати і в потяг мати приключення, от як ми мали, якщо порівнювати Пески і повертання наше з Ігорем додому. От Ігорко сидів на кріслі в п'ятому вагоні і вже казали, все, вже їдемо додому, все розслаблене, все, виконали всі завдання, повертаємося до рідних, до близьких, і те саме, все розслаблене. І Ігор, що в телефон бавиться, я чекаю, там чай замовив. І між Слав'янськом, це швидкісний був потяг Константин, Тінавка, Київ, між Слав'янськом і Лозовой, два постріла. Було один в четвертий вагон, там їхав мер Донецька Лук'янченко Олександр Олексійович. І по-нашому. І от Ігорка сидів, 50 сантиметрів, у нього є фото, то все підлежав десь там, на рівні голови. От я сидів, а зразу наступне крісло за мною, сидів солдат 44-ї. З Вінниччини родом, от фактично, і так між нами якраз перший трімплекс розбило повністю, бо там грубі шкла, бо це ж сучасні Hyundai, ну, цей, то шкло дуже грубе, але все одно воно з двох частинок складається. Перший провалило повністю, а по другому пішли лучі, ну, по всьому. Я фотографію зробив, а в тому вагоні, наскрізь, вони замінили. Давай. Вони зразу мали запасне стекло, ну, бо це дуже такі високоякісні поїзда, то вони мають там певну кількість шкіл, всяке буває. Так от, що не знаємо, де можна чекати. Ну, значить, можливо, або не думаю, що це випадок, або хтось навів, можливо. Так, а потім син мені каже, що каже, в Пісках, каже, в мене тріс перстень. Спаси і сохрани. Я так на світ теж подивився, теж от таке чорненьке, треба до ювеліра піти. Суть в тому, що в Пісках ми як влетіли, ми до ОУН завозили допомогу батальйону ОУН. От там всі частини, це всі геройські. Тобто всі, що там стоять, 93-я, ОУН, правий сектор, УНСО, от тепер же Карпатська Січ є, ну, вони трошки теж давніше. Ну всі частини, я там може когось ще й не назвав, але це вони всі геройські. Вони там підрозділи, тому що ми в'їхали, ну так вроді би спокійно було, тільки так далеко кулемети працювали. Тут зразу почали з чотирьох напрямків. Тобто ми не бачили, що машини якісь проскакували на великій швидкості. Це ж там теж сидить снайпер, стріляв, він зразу ж, в нього є коректировщики, є зв'язок зі своїм штабом. Тобто, що влетіли якісь машини в день. І зразу ж почалася робота їхніх мінометчиків. Тобто Василь допомагав витягнути 300-го, я теж на фотографії з 300-го. Хлопець був в будинку, в будинок мінометна міна, фактично осколком його легко щось там зацепило, але завалило. Просто дах завалився. Права частина голови дуже так була, ну, шкіра так дуже сильно. Ну, а вроді саме основання черепа, то все добре було, бо його під руки взяли, завез, раз лікар пішов. Що мені сподобалось в самих Пісках, от батальйон АУН, от наші хлопці, там дуже велика дисципліна. От я, ну, можна сказати, ніде не бачив такого. Ще от батальйоні Торнадо є така дисципліна. От що мені вразило. АУН завжди була дисципліна. От що я вражений, розумієте, хлопці, яка б не була обстановка. Чисті, все спорядження на них чітко так, як треба, що їм зручно або достати ПМ, або автомат Калашника, або ніж, все під рукою, ні, все злагодження таке, ну, як має бути дійсно у військовому підрозділі, розумієте, все так, ну, ідеально, розумієте, можна сказати. Все, дисципліна, машина прийшла чітко, швидко, на розрузку, на подрузку, хлопці, тут безпечно, тут небезпечно, кажу, скоренько, але от'їдьте, ставте так сюди, щоб радіус попадання або осколки, або пульс. З прямої прострільної директорії. Вони кажуть, все, так. Бо ми там ще зустріли з Черкас, по-моєму, волонтерів. Кременчуга. Дівчата. Жінки. Бронежилети. Кажу, чому ви без бронежилетів? Бронежилети в касках. А нас Сером завжди пробують, каже, хлопці. А чому без бронежилетів? А ви що таке безбашено? Я вам поясню. Розумієте, бус швидкісний. І було, дай Боже, щоб не було такої ситуації. Просто зручніше відкрити дверку і вискочити, розумієте, без цього бронежилета, коли буде інакша ситуація. На мені так фотоапаратура, планшети, біноклі. А що на Ігоря вдягнути бронежилет, то він буде як мішкагами два, знаєте, у нього. Може зацепитися, не встигнеш вискочити. Тобто тут такий. Ну, але є такі ситуації, що все-таки. Є все, багато чого. А от є поїзд. Ну так. Треба хіба вже в поїзда в касках їздити. А можна бути, як я їх називаю, ватником, сидіти вдома, дивитися телевізор, і телевізор взорветься, розумієте? Ну так.
Это ж все так, то як це в руках Бога. Це доля. Він завжди говорить, що надіюся на Господа Бога, на молитву, на машину і на себе. Ви вже такий згуртований екіпаж бойової машини, можна та сказати. Вже більше півроку разом вже один одного з полуслова, понімаєте. Це саме це. А до речі, а чия була ідея схід і захід разом? Тут це символічно Ігор з заходу, ви сходу, але разом зараз. Ну, наш, Едік у нас теж наші товариші теж сходу, розумієте? Ми хлопці так, Шумська теж захід. Заходу. Так, ми колись сиділи так, ну як, є схід, є захід, а чому? Ми ж разом, ми ж робимо одну справу. І от щось така думка. Так, вже зробили шеврони. Я бачу, що такі. Це парадний, а ми ще думаємо зробити польовий. Ну і бачу, що вже вас помітили і на сході, вже бачу, ви привезли. І на заході теж. Дуже багато. Ну на заході вас важко не помітити. А от бачу багато подяки, грамот. Похваліться. То вручав. Василь Вікторович, розкажіть трошки. Це ж не я навіть не знав, що там ще грамоти дають. Це от Попаснянська міська рада висловила подяку Крочику Ігорю. Це така ситуація була, що дійсно коли 2 місяці тому назад, коли ну, і Коньку, Василю, перший Едіку. Волонтерський наш рейс, де дійсно ми робили допомогу. Разом. Так, Василь, ви розказуєте про Ігор, а Ігор буде про вашу. Шумською організацією. Каскад. Робили доставку гуманітарної допомоги, де люди тільки почали вилазити з тих підвалів. Ну, Попасна теж постійно під прицілом було. Бо це саме перша лінія вже. Вже після, от, тобто ви доїжджаєте до кінцевої? Так. Просто Попасна місто. Воно районний центр. І там скупчення теж вузлової дороги. Там дуже такий потужний, після Дебальцева це йде другий потужний залізний вузол, де є з'єднання як з Лисичанськом, як з Артемовськом, як вихід на ту ж Горлівку, на Автодіївку. Можна сказати, маленька узлова станція, от після Дебальцева. Це другий такий, як то можна сказати, залізний вузол. От. Ну і от мер Попасної нагородив як і Крочика, як і наших товаришів, Шумська каскада, як нашого Едіка, брата Хатмулина Едуарда, за гуманітарну допомогу та небайдуже відношення до проблем мешканців Попасні. Дійсно, в той момент ця їм допомога була як, ну, так потрібно, розумієте, що люди нам дякували тернополянам, дякували, що про них турбуються. А я завжди кажу, про вас вся Україна турбується. Бо ми єдині, і в цьому сила, розумієте. І от коли така ситуація була, мені от з батьківщини, ну, йдуть дзвінки, різні йдуть дзвінки, і дзвонять бувші, я їх називаю, товариші. І говорять, кажуть, ну, бачать мене по телебаченню, бачать моє інтерв'ю, кажуть, то сюди, що я неправильно поступаю. Я завжди, ну, там є словесна, звісно, перепалка, ну, я завжди їм коротко, ясно кажу. Кажу, мене б'ють, люди стоять, будуть на колінах, а тебе б'ють, тебе поховають, як собаку. І про тебе ніхто не буде думати. І тому ми єдині разом і маємо один про одного турбуватися. Ну, такі слова, звісно, дуже щира подяка, що не можна висловити, розумієте, що, бо сидячи тут, в Тернопілі, ну, вже більше 2 днів вже починається якась ломка, якась. А, ви вже хочете їхати. Вже, хочемо їхати. Ви вже перечуті нових пригод. Так. Оце у нас була поїздка така проміжна, де ми відправляли з хлопців з Каскада, з Шумського району, їздив Валерій на Геналюк. Да, Валера. Десь коли, на тому тижні, да? Да. Ми також зібрали 30 тонн. Це в основному були харчі і теплі речі. Тобі ж там ротація дуже велика була. 80-ки, по-моєму, так? Так, 80-ки. І там щось 30 ковдр, 40 матрасів, там то все. Ну, просто хлопці вже ближче до весни, вже йде передислокація десь в місцевість. Ну, в смислі, в польові умови, так можна висловитися. І там їм то все необхідно. Хлопці, ви чули про випадки? Я так, таку ремарку. Ну, вже з'явилася така інформація в інтернеті, що деякі, ну це, по-моєму, якраз луганчанин був хлопець, прийшов на ротацію, чи вже просто демобілізувався і продає волонтерські речі. Зокрема, тепловізор він продавав, десь там виходив на зв'язок.
Це дуже больна тема, розумієте? У нас були такі випадки, можна сказати, з нами, бо деколи хлопці нам просять передати речі, щось. Ну, просто кажу, бо ми заїжджаємо на такі блокпости, що туди сполучення нема ніякого. Або тільки військова техніка, або деякі обезбашені волонтери. Волонтери деякі. Ну, от. І один хлопчина просить нас передати, будь ласка, от речі. Та я без всякого буду, там спешка треба було ще десь заїхати. А потім, коли вже приїхали на базу, я кажу, ну подивись, ну може там, мало ли що, може якісь вибухові туди-сюди. Будемо їхати в Київ, міліція зупинить, ми в воєнній формі, вони мають право подивитися, що ми... Ну, це самі будемо мати цей клопіт, і потім проблеми, і всі, і це все. Відкриваємо, і що ви думаєте? Берці, форма, український прапор, американська аптечка, от таке. Ну, це його, не буду називати. Його власне. Ні, його власне, але чому, якщо тобі там воно не потрібно, скажи, пане Василю, але потрібно. Пане Ігорю, будь ласка, віддайте, кому воно на даний час воно потрібно. Через 100 кілометрів, через 200. Чому воно має лежати вдома на Тернопільщині? Якщо там такі речі, вони необхідні. Волонтери тут лізуть із останнього. Ходять і, вибачте за таке слово, жебракають по підприємцям, по фірмам. Просять, хлопці, допоможіть. Треба придбати берці, форму, прибори нічного бачення, тепловізори. Збирають ці кошти правдами, неправдами, ссорами, скандалами. Тут все роблять. Потім дзвонять в Америку, щоб здешевити ту ціну. Потім пересилають на Польщу, їду в Польщу, привозять сюди. Це дуже великий труд, дуже великий труд. Як ви вчинили з цим? Ну, я от цього солдата, і, мабуть, у нього одне ухо буде сильно болить, я так думаю, що зараз. Ви його запам'ятали? Да, ви ще до нього приїдете? Так, от я спеціально їду. Та вже на самий Великдень хоч вуха не крутить? Ні, на сам Великдень, ні. А от після Великдня, мабуть, до себе. Бо такі речі неможливо, якщо воно тобі не потрібно. А оце, що ви говорите за той випадок, це взагалі. Ну, тобто, техніка, яку тобі придбали, дійсно, ну, для роботи, це є... Да, це він дуже дорого коштує. Він потрібен там. Весь час. Це не потрібно. Ну, допустимо, я можу зрозуміти, що хлопець має зимові берці, і він все одно піде ще на ротацію, він бачить, що війна затяжна, що, можливо, ще прийдеться в зимі ще раз їхати, і він відправив в літній ходить, а зимові відправив додому. Ну, це ще можна якось зрозуміти, одну пару для себе. Але тепловізор, який потрібен весь час там, і його... Це, можна так сказати, це затилок бійців, це очі бійців. Що таке тепловізор або прибор нічного бачення. Ну, це життя бійців. Це 80% захисту або того часу, котрий за цей час можуть хлопці лишитися живими. І це можна прирівнювати такі речі, коли таке положення... Підрив бойової готовності. А в Україні де? Як, ну, як можна? Убивство, розумієте? От я так вважаю. Ну як? Таку річ зібраними людьми, там, сльозами, кров'ю, потом, і віддавати, де вони здавали, десь в ломбард, я теж таке чув. Ну, ще чув. Ломбард? Десь таке щось було. Теж щось може було. Ну, і... Так, але я чув, що за Полтавою Ладижини є таке село, і власник ще місяця три назад пропонував за 60%. Кажу, є клієнт, що може вивезти, кажу. Я йому тільки сказав, кажу, візьмеш, будеш мати клопіт, кажу. Але здай фамілію того бісяку, так і мені не дали, розумієте. Ну, злякався, подивився на вас і думаю, ой, краще я не буду дати. Але я то рахую, розумієте, це дуже таке, це можна прирівняти як зраду до своїх бійців, котрими ти сидиш в окопі, розумієте. Ну, хлопці ж ідуть на ротацію, і такі речі, і вони краще хай не мають ту тушонку, там, на кращу, ті берці, ту форму, так, що це саме. А ту річ, то як... Біноклі, тепловізор, прибори нічного бачення, спецприціли. Ну, це взагалі. Це тобто, але армія не поставляє ще всього, що потрібно хлопцям, тому доводиться купляти американські зразки, допустимо, інші зразки. І в дійсності, каже Василь, в Польщу їх пересилають, звідти хлопці їдуть, забирають. Тобто, фактично, бо от останній фуру... Якраз цю тему я продовжу, я вибачаю, що перебуваю. От на рахунок цих приборів, от були ми останній раз в Новотошківці, це 29-й блокпост, я особисто дивився, був такий апарат, я не пам'ятаю його марку, бінокль. Я в нього дивився, 700 метрів. Кацапи ремонтують техніку,
щось роблять, риють окопи. Розумієте? Є такі речі, що 700 метрів, то це вистріл снайперської винтовки СВД. Яких, де наші хлопці стоять напередку, розумієте? І такі речі їм необхідні. Це людське життя, це 5-10 хвилин, котрі будуть необхідні попередити своїх товаришів або попередити командування, що ворог наступає, розумієте? Бо візуально, тому скільки можна. А зараз воно трохи потепліше, піде зеленка. Це набагато буде складніше. Тобто, то якраз ви до такої теми почали оцю, що я хотіла запитати. Що говорять, що буде? Кажуть, що десь там лякають, що на сам Великдень почнуть наступ, десь хтось каже, що все-таки готуються. Ну ясно, що війна ще так скоро не закінчиться. Але які настрої, що кажуть звідти, та й взагалі, там, ви ж звідти? Ну, наші хлопці, ті, що стоять напередку, їм настрій який? Бойовий. Ну, в них настрій бойовий. Все, їм тільки слово зараз так. Зараз все-таки, незважаючи на те, що дуже хитке це перемир'я, з огляду на те, що ви їй розказали, але все одно воно яке, не яке, але є. І перемир'я є. Перемир'я але є. Зараз, на мою думку, бачите, що робиться? От живий приклад. Місто Щастя. Воно знаходиться між Новоайдаром і містом Луганським. Відстань від Луганська 27 кілометрів. І вже розвідгрупи вже заходять так глибоко до нас в тил. Угу. От буквально вчора в 9:30 4 хлопця підірвалися. Інформація вже одному. Прийшла. Це 27 кілометрів, розумієте? І зараз, о чому це говорить? Піде зеленка, підуть вилазки. Це моя думка. Кацапів тільки зібралось в Дебальцево, перед станицею Луганської. Їм станиця Луганська потрібна, бо там автомобільний шлях на Красноталовку на таможню, коли там була вся наша Україна зараз, що то вони повідділялися. І їм цей шлях автомобільний, їм необхідний іменно на ту Красноталовку, бо там до Кацапів 25 кілометрів, розумієте? І їм сполучення туди-сюди. А їм станиця Луганська, як Дебальцевський плацдарм стояв, як Железна Вітка, так і станиця Луганська, вона йому тут стоїть, розумієте? Як Пєскі, як під аеропортом. Так, їм треба то з'єднання, розумієте? І вони так стягують ту всю техніку. То, що ми особисто бачили і знаємо. Щось придумувати я не можу, але то, що... Ну, а з нашого боку? З нашого боку можна сказати, що є техніка, є все. Уже. Ну, бажано, щоб вона не стояла в Житомирі або в Львові на Яворському полігоні. Ні, от я а стояла там, розумієте? От хочеться, розумієте? Це, щоб хлопцям більше було тої техніки, щоб могли вони не тільки одними автоматами відбуватися, розумієте? От. Ігор, у вас там якийсь зелений пакунок виглядає, я би хотіла, щоб... У нас спочатку тут у нас прапор, писала нам «Торнадо», «ОУН». То там, де ви були в хлопці, так? Так, Василь його байливо возив в бушлаті біля серця, батальйон. Обов'язково. І ми, ми на блокпостах. Обов'язково. Це колись піде в музей волонтерського руху батальон або нашої групи. Торнадо, я... Ми його далі будемо брати з собою. Я також хочу до нього доторкнутися і потримати. О, і ми його з собою будемо далі брати. Це дійсно з передової, котрі стоять в станиці Луганському. Mm-hmm. Макарова, станиця Луганська, вони стоять. Схід Привольє, і захід разом. Так, це батальйон Торнадо, заступник Торнадо. Комбата Ахілес. Підписав. От там теж така дисципліна. Благодарності. Я вийшов хлопців цих торнадо на перекур, з машини. Угу. Підходить до мене днівальний, з автоматом каже, там курки в нас ззаді. Тобто ми з Василем, бо є по-різному частини настроєні. Тобто, а так, серйозна порядок. Дисципліна, так, тобто, чистенько, все на подвір'ю. Це ми були в Приволі, та, Привілля, та. За Лисичанським, де у них основний штаб, то саме заїжджали. А це зараз Василь складає. А це от я хочу показати, це такий Міністерство оборони, це сухпай. Тобто пакети це теж їхні, це їхні пакування. Да, от вони... цікаво, бачите, завжди показуємо волонтерську допомогу, але перше, ексклюзивні кадри, показують, да, що Міністерство воно, оборони. Бачите, це сніданок. Так. Таких три пакета, тобто є такий самий обід і є така сама вечеря. Покажіть, в загальному що цьому. На сніданок? Ми ці не будемо розпаковувати, я просто покажу, що є сніданку. Паштет. Так. Паштет, а з чого то якесь? То є м'ясо креветки, певно. Паштет любительський. Так. Галети. Так. Це такі... кава в пакетах. Так. Цукор. Цукор. Чай. Ні, волога серветка. Навіть чаю нема. Є кава. Кава. Кава і цукор, так. Так.
Ну, а там ще одна баночка, це що таке? Це креветки і... Це консервація, типу, м'ясо растительне. Консерви м'ясо растительне, що можна сказати? Що це м'ясо растительне? Ну, так от і написано, розумієте? Це соя чи що це? Так, ви правильно сказали. М'ясо, якщо в цій баночці вона є... Якщо м'ясо, то не растительне. 250 грам, якщо 40-50 грам є м'ясо, натурального. Тобто решту вода або щось таке наповнювач. М'ясо растительне. Ні, Ігор, так і написано. Консерви м'ясо растительне. Все. Каша перлова з говядини. Половина перловки, грам 30-40 м'яса, а решту якісь добавки, розумієте? Ну, в принципі, можна наїстися. Ну, на безріб'ї, кажуть. Так. Але одно но, нема гарячого, розумієте? Ну, от є кава, є цукор. О, де, а до речі, на рахунок якісь польові кухні. Якісь щось хтось доїжджає, якісь щось варять, чи такого не. Ні, хлопці самі собі доїжджають. Самі напередку вони мають польові кухні. Але організовано польових кухонь немає. Немає організованих, ми не бачили. Ну на стаціонарі вже далі, там в Артемовську, глибше, да, там є. А в тилу там є. Так в тилу їх може і не дуже треба. Я в Маріуполі бачив хлопців наших в розвідбаті, вони на фермі там молочарня колишня, я не хочу казати де. От, і вони там загнали просто так як в самий цей в середину кухню вставили туди, і вона там вариться, польова кухня варить прямо самі в середині. Собі так. Ну так як в любій роті вариться цей. Але це трошки вони виїжджають на передові позиції напередок, а це трошки так розташування базовий табір підрозділу в глибині. Але от якщо людина знаходиться напередку, так як каже Василь, в окопах, тобто фактично є американські ці, що зразу там підігрів є спеціалізований. В них там трохи продумано, буржуї завжди. Колись, я ж як чогось воєнному училищі, то говорив, в буржуйських арміях за солдата дбають, тому що там все копійка, там рахують. От, тобто там спеціально, що воно само підігрівається. Хлопцям ми возили з торнадо, волонтери придумали оці сухий спірт, знаєте, цим швидким клеєм, оцей, що зразу заклеює. Ці чотири таблетки приклеюються на металічну таблічку, а на металічній таблічці ножницями залізними робиться така штука, що вона так, розумієте, робиться так, як полочка. Ага. І на ту полочку воно догори загинається, можна поставити оцю баночку тушонки. Запалив той спірт, і воно якраз його трошки підігріває. Тобто, це волонтери придумали отакі от штуки. Вони так прямо поскладені, перемотані по багато штук. Я спочатку, бо туди теж нічого не їздило. Ну, тільки воєнний транспорт, це ще дуже попередньо, за дві поїздки до того рейд наш. Туди взагалі нічого не їздило. Я їхав, це ще була зима, мороз, я в Кунзі їхав. Лютий, по-моєму. Да, да. Едік був за рулем, Василь з ним в машині. Бо там і ще один боєць з торнадо в повному озброєнні. Тобто там в нас нема де. І я сидів в цьому. І два хлопці зверталися після поранення, їх треба було теж підвезти. І Вася каже, давай посувайся. І на маскувальну сітку вони до мене сіли, і ми вже їхали, розмовляли про це. То вони оці штуки, що оці спірт, вони були в тих пачках, а там дороги такі, то вони вилітали, знаєте. І я все не міг, думав спочатку в темноті, що то таке, а потім приглянувся. Тобто фактично оце от придумали таке волонтери. Щоб можна було розігріти цю... Ну, це великий плюс, розумієте, чому? Тому що на передовій, щоб себе не обнаружити, розумієте, воно мало горить, від нього нема ні диму, ні такого великого... Але тепло дає трохи. Але тепло дає, так. Вогонь. Що можна навіть собі заварити там кружку чаю, чи розігріти дві-три консерви, розумієте? Це великий плюс. А решту на передовій тільки, я бачив, багато хлопців, котелок 15-20 літрів, всю нашу тушонку, котру ми робимо на Шумщині, наполовину соя з м'ясом. Вони її висипають, 5-6 карташин, трохи цибульки, 15 хвилин. 15 хвилин, все. Боршувата вони... заправка наша. Вогонь затушили. І все. Домашній борщ. 15-20 чоловік, вони, але треба, кожен день хоч місячку гаряченько. Воно по-перше, загріває, а по-друге, здоров'я, розумієте? Ну, наскільки наш боєць може сухпаями то сюди? Це шкода на пішлунково, на шлунок, це дуже шкода, розумієте? А так, гаряченько вони раз в добу поїли і вже
сили відчувається, вже що? Відчувається. А взагалі як хлопці що? Наші напередові? Який настрій? Не сказати, дух бойовий, ну але... Ну, дух що? Бойовий, розумієте, тримають наші хлопці, наше керівництво командування, розумієте, вже вирівняли ту лінію, ту mm-hmm. рівну зробили, лінію ту оборони, і навели там порядок, розумієте. Тобто вже не так, як було на... Так, так, вже б навели, так, вже... Ну, з кожною наступною поїздкою ви впевнені, ну, бачите, що стає трохи більше порядку, більше, там, скажімо... Більше дисципліни, більше, да, дисципліни, більше і забезпечення, так, і від, можна сказати, від Міноборони вже трохи вони стали чухати голову, як я називаю, що там дійсно то, що робиться, трохи вже, і почали більше йти на зустрічі тим хлопцям, вже якусь, не якусь форма є, якісь берси є, вже якісь підготування вже є, якісь... То цього разу вишко. Ви вже не зустрічали бійців, як от ми минулого разу показували фотографії, що в спортивних штанах, в тапочках, там, хто ні, в чому? Ну, розумієте, суть в чому, що на передку, наприклад, йому... Він зрозумів, що він форму не буде, йому треба щось під БМП залізти і поправити там ключом, де салідол, де нігрол тече, чи ще щось там. Ну, тобто, він зрозумів, що він вдягне якісь ту, з гуманітарки ті спортивні штани і тому подібне. Ну, десь там може попасти в кадр. Тобто це є нормальне явище. Там хлопці трошки попростіше до цього відносяться. Форма появляється. Ми от возили теж класні комбінезони танкові. Такі вони. Ну, так чи не буде так, щоб вдягати форму тільки коли прийде якесь передбачення, щоб вдягнути форму? Розумієте, в бою і в таких ситуаціях вони вдягаються так, як і положено. Як форма має бути, от чому ці американські, чи, допустимо, німецька форма, чи англійка, тому що там і нитка міцна. Він же ж не ходить по плацу в мирний час. Він як навішає на себе всього спорядження і тому подібне. І це ж різкі рухи. Тобто все має бути дуже надійно прошито, проштопано, ті штучки. Тобто, звичайно, що і берці, і цей. А там же, допустимо, як він не на самій позиції, а трошки вони на базовому таборі, вони варять їсти, вони трошки... Понятно, що він може вдягнутися в щось таке попростіше. По-домашньому, як да, те, яке не має такої цінності для оперативної роботи фронтової. Хлопці теж вони вже розуміються і спорядження, і вони теж вже вбулися. Це вже в них, вони вже, це вже війна, це вже їхнє друге єство. Воно вже фактично, він вже знає, він вже автоматом спить. Він, ну, це так, як от я в свій фотоапарат я відчуваю в темноті, знаю, де яка кнопка. Так само він з автоматом, спорядженням і тому подібне. А те, що десь, коли він ремонтує техніку і тому подібне, то ж понятно, що він може вийти в спортивних штанах і тому зашмірених і це, тому що він має собі спеціальний, як любий шофер. Якщо сталося на дорозі, то все одно... А на рахунок, що ви задали питання, що не зустрічали? Зустрічали, бо за тиждень-два люди десь бігають, десь пересуваються, десь пошкодили або взуття, або форму. Є таке? Є такі речі, але може йдемо іменно на передову, іменно там, де воно потрібно, розумієте. Немає нічого такого вічного, крепкого, знаєте, бо там такі ситуації, або кусок осколка він прибив, або десь прыгнув не так, десь зачепився. Ну, самі розумієте. А ремонтувати там одяг або взуття, то ж нереально. Там десь підшитись, там десь підшив зробити, трошки, то, то можливо. А решту ні, то ми забираємо. Тут ремонтуємо, якщо навіть треба. Такі є, просто. Навіть ага. Такі є. Міняємо подошву, та сама. Якщо верх нормальний, то... Ну, на що викидати? Да. Якщо можна подошву поміняти і потім знову привезти там через 2-3 тижні віддати хлопцям. Бо зараз все дуже дорого коштує. Зараз пара нормальних берців нам зі Штатів прислали десь $35. Ну, по нинішньому курсу. Так, да, по нинішньому курсу. Але вони дійсно такі добротні, такі, навіть якщо вони бушні, дуже добротні. Ну, мабуть, ремонтувати їх не треба. Нема потреби, так, нема потреби. Вони вже... такі витривалі, можна сказати. Ну, бо їх мало, розумієте. Якщо всім би нашим бійцям зараз от, наліта цей американський або канадський варіант, це дуже було суттєво, бо зараз почнуться дощі, по-любому повода зміниться. Бо там вже асфальту взагалі нема. Там вже, де він навіть був. Міни побили. 30 сантиметрів. Там взагалі лишились тільки ґрунтові дороги. Міни, воронки, цей, воно вилазить наверх, потім танки прийшли, зацепив гусеницями, перемісав потім грузові машини, то все. І фактично, там, де колись була дорога, воно тільки називається, що вона була буцім асфальтом.
Чому я кажу, що Василь – це вправне водіння? Тобто, по-таки, це не просто тут з Чорткова до Тернополя їхати, чи, допустим, до Чернівців, до Львова. Хоча в нас теж дороги є дуже хороші, але це трошки дві великих різниці. І так, наші, розумієте, в чому? От ми працювали з групою ОБСЄ біля Пісків, і там, як на водяне, ми повертали. От, вони на таких крутих джіпаках, власне кажучи, нам таку машинку прийдемо. Ну, він зразу оцінює, бо я не розбираюся так в автомобілі, я в фотоапаратах розбираюся. Як треба було попросити. Да, да, ми сфотографувалися, вони там щось спитали нас. Ми вони там колеса розпитали. Також їм пробили колеса, колеса вони теж десь наїхали цим джипом. Але таке важливо розуміти, коли їде ОБСЄ затишні. Чи там у них якісь домовленості? Це не враження, кажуть, що скажи, не від, з тими кацапами, знаєте, то сюди, що їде таке. Тільки от ОБСЄ нас залишились, ми поїхали в Пєски і почалось. Вони, наші хлопці, ну, командування виконують, відтягнута артилерія, наположено так, як було в домовленостях і все. Тобто наші хлопці напередку залишилися, ну, там, міномет «Васильок» автоматичний, тобто менше, він йде 82 мм калібр, допустимо, чи без откатки пушки, вони до 100 мм. Все, що в них є, ну, скажімо так, карманна артилерія піхоти, ну, вона називається. Ігор, не лякайте нас. Ні, мається на увазі, артилерія наша є, вона ну, так, відійшла на то положення. Вона відійшла. І а уявіть собі, починається наступ. А що роблять оці, розумієте, бо наше по нашій стороні ОБСЄ їздить воно як положено, воно всюди провожать, і он, наш знайомий Шумська, поручник, який був, він супроводжував на своєму БТРі, ОБСЄ, групу, все возив. Тобто вони, а там вони їм, їх не пускають. Вони, ага. Вони там, де візьмуть одну під телекамери батарею дивізіона, ганяють її взад-перед, щоб російське телебачення відзняло і тому подібне. І ще там ж дуже багато позалишало шахт на їхній території, ага. Дійсності, на нашій території менше. І вони в шахти ховають, хлопці-розвідники говорили, що вони в шахти ховають те, що можна сховати, міномети. Оце все вони, щоб було близько від передка. І ОБСЄ туди ж не їздить. Тобто вони її, ну, є об'єктивні причини, що вони їх просто не пускають. Ну, це своєрідне виконання домовленості по-російськи. От, і суть в чому, що дипломатія повинна бути, це не в стилі критики військового історика Крочика, але, в принципі, наші дипломати повинні розуміти то, що стоїть за лапками оцих домовленостей. От прописано в угоді і йде до виконання кожне речення, то треба думати, як вони його будуть уникати. А вони будуть це робити, і вони показують, що вони це роблять. Тобто вірити цьому не можна. Або прописувати так, щоб було важко уникати. Або прописувати так, щоб вони не могли, щоб дійсно ці групи ОБСЄ, інших спостерігачів і тому подібне, щоб вони таки були там, і якщо ви не виконуєте своїх домовленостей, що ви не пускаєте їх, то це, що це є, перепрошую, за виконання. Тобто, і це хлопці говорять так. Тобто, от ми були, вони говорять серйозно, кажуть, що оці всі домовленості, їм вірити не можна. Тобто так, ми з щастю виконуємо, тому що це є Збройні Сили, це є Україна. Тобто, а то є, розумієте, вони зліпили з них російські спеціалісти Генштабу, вони ж постійно там. От я читав вчора тільки, що був якийсь генерал, і тренування піхоти цих республік було. Вроді би остався доволен, як дійствував батальйон. Вони, що вони роблять? Вони зараз на вістрі атак завжди є присутні російські підрозділи. Вони тільки висоту взяли, вони зразу в тил, а зразу випускається. Тобто, щоб мінімально, хлопці говорять, щоб тоді, коли нас атакували, була явно російська армія. Коли вже потім заскочили на ті позиції тої висоти і тому подібне, то вони вже запускаються підрозділи ЛНР, ДНР і тому подібне, тобто цих казаків і все інше. Тобто, фактично, оце йде оце ця гра дуріння. І тому нашим дипломатам це все прекрасно треба розуміти. Це і Верховному Головнокомандувачу, і нашому Генштабу це все потрібно враховувати. А те, що наші хлопці навчилися краще, ну вони вже вбулися. Це є фронтовики, ті передові частини, до яких ми їздимо, це, ну, по них видно. Тобто те, що я спостерігав в червні місяці, а Василь ще раніше. Тобто в ротації в них ще не було? Ні, ну в них, вони, розумієте, в Збройних силах України не так, як в міліцейських батальйонах. От йде ротація міліцейського батальйону, побули місяць, там два, в кого як. Ну є що по місяцю, є що по два. І вони від'їжджають сюди, а заїжджає другий склад. Ну тобто
І так вони міняються чергово, так як караул в Збройних силах підрозділ постійно присутній, там бригада чи, допустимо, вони постійно присутні на тій ділянці фронту. Частково хлопці відпочиваються, тобто одні є на позиції, другі в базовому таборі. Або частково. Добре, а в добровольчих батальйонах? В добровольчих батальйонах теж по-різному. Тобто, фактично, батальйони ті, що знаходяться на передку постійно, там от Торнадо і всі, які вони мають свою ділянку фронту, тобто хлопці кажуть, що ті, що з Західної України, ми маємо кавалок свого городу. Так що вони вже так жартують. Нам ділили кавалок городу, і то ми за нього відповідаємо. Тобто вони теж... А я вам скажу, хлопці за кавалок свого городу з Галичини будуть стояти, не поступляться. Фактично. І вони теж роблять часткові такі відпочинкові ротації. Тобто з позиції люди відводяться в базовий табір, вони мають можливість відпочити, підшитися, привести в порядок техніку, спорядження. І тому, тобто, так само є, що ту БМП треба замінити, щоб друга заїхала, а ці в базовому таборі трохи навести. Тобто це є така планова робота військ. Але підрозділ знаходиться постійно там. Тобто ми бачимо зміну, там от Миколаївська бригада приїхала і тому подібне, але вони йдуть після 4 місяців, після 5, після 6. Тобто в Збройних силах України трошки по-іншому. Звичайно, міняються якісь офіцери, міняються. Тобто, фактично, оця вся робота, армія навчилася вже як... Хоча, по великому рахунку, один мій знайомий дуже хороший, мій друг з 90-х років, ми маємо зараз великий, добре організований партизанський загін. Але це ще не є ті Збройні сили, які нам потрібні. Я хочу доповнити, Ігоря, взагалі-то ротації йдуть, ну, на мою думку, не так, як хотілося б. Треба міняти по 30%, щоб бойовий досвід або той опит, надбаний за цей період війни, не то війни, щоб передавали старше покоління тим молодим, котрі йдуть на ротацію. По 30%, а всіх на всіх це безглуздя. Ну, так, звичайно. Це на мою думку. О, тут таке. І ще таке на завершення. Зараз говорить уряд про побудову так званого укріп району. Укріп району, так. Щось вже ви десь бачили, якісь моменти, які би свідчили про те, що щось вже починають там рухати. Я зрозумів ваше питання. Я особисто не бачив, але є мене 100% достовірна інформація, що з Тернопільщини цим питанням буде займатися Василь Йосипович Лива. Я не буду казати, який об'єкт, де саме, бо це дуже велике... Ігоря, ви щось так скептично опустили голову. Гражданських, дуже багато гражданських ліс буде їхати присутні, робити, щоб не наражати. Кожна область повинна, має свою частинку, повинна збудувати. Я знаю, що це питання він буде в одному із міст Східної України. Тобто, знову ж таки, волонтери. Знову волонтери, підприємці, вони за свої власні кошти, він буде заправляти техніку, вести своїх людей, розміщати, годувати, вдягати і будувати, і потім... Я чого так... А потім що? А потім все буде добре. Я чого так, це вже давно треба було робити. Добре, що хоч розумієте, суть в чому. Система опорних пунктів, ми їх бачимо з Василем. Тобто, кожна, ну, по тактиці, кожна взвод, рота, яка займає ту чи іншу ділянку, блокпости – це є для пропуску, для точкові моменти. А є опорні пункти, тобто нормальні траншеї повного профілю і тому подібне. Тобто, щоб взвод міг оборонятися, він має відрити опорний пункт. Опорний пункт взвода чи роти. Укріпрайон – це вже трошки серйозніше. Це є бетоніровані доти, дзоти, тобто довговременні огнєві точки і тому подібне. Спеціальні капоніри для протитанкових засобів, тих, що ми чекаємо від Сполучених Штатів, джавеліни, чи, допустимо, наших фаготів, скіфів і тому подібне. Це треба вже давно було робити. От якби на виступах рогу Дебальцевської дуги туди на Попасне бетонірувати, все було б, вони б, оскільки би там не товкли, пробували взяти, вони б не взяли. Але це все було так, спустя рукава, спочатку генштаб наш, хлопці відрили, щось трошки окопалося і тому подібне, але не кругом. Воно було нормально зроблено, але не розраховувалося на масований удар.
От якби це все ми робили, що вони все одно будуть. Треба переключити психологію вищого офіцерства, воно є, серед них є нормальні люди. І вони які дуже серйозно розуміються, тобто талановиті, хороші командири. Але переключити на психологію війни, вони все одно попруть. А то підуть, не підуть. Чого обстріли почалися на Савур-Могилі? А що росіяни не будуть стріляти своєї території? А вони стріляли. Це треба було завжди враховувати. Так само і укріпрайон, тому Богу дякувати, що вже зараз починають задумуватися, але це треба було вже робити раніше. Тобто всі люди наші повинні розуміти, що це допомога як волонтерам, так і тим будівникам, які поїдуть. Тобто військові стройбати самі не справляться. Тому заключається, зразу підтягується оце все з регіонів. Тому честь і хвала тим, хто будуть, і це треба робити на совість, тому що ми бачимо, який в нас сусід. І бачимо, які в нього збройні сили. Тобто фактично вони... Це багато життів наших бійців збереже, повірте, те саме. Що якщо б давніше це було зроблено, ми б понесли менше би втрати. Дуже, дуже суттєво. Немає, не було в нас той оборонки, можна так сказати, висловитися. Укріпрайонів. Це ж лінія Мажино, типу. Чи Маненгрейма. Ну, але це на сучасний варіант. Так, як хлопці наші будували спатаки, вибачте мені за слово. Було такі, ми були в деяких землянках, тож сюди, де відстань, що я не можу повний ріст встати, самі розумієте. А то три наката має бути. То, як Василь каже, треба будувати так, як положено, так, як учили. Так. В три наката, бліндаж, тоді він і градовський снаряд тримає. Ну, там є спеціалізовані ті, що пробуравлюють, то і ні. Але от такий звичайний, чи мінометну міну, він тримає легко. А якщо, каже, тут чуть-чуть насипано, що? Небагато таких. Але будемо сподіватися, що всі вже врахують. Досвід вже є, врахують і буде врахований цей, сумний досвід. Щоб... Та, і зроблять дійсно так, як потреба, щоб зберегти життя наших бійців і... Щоб було все набагато краще, чим раніше було. Ну, наостанок хочеться висловити такі, знов таки, подяку шумській організації «Каскад», котрі ми разом... Ну, коли вже запросіть, прийдіть вже колись з ними. Розумієте, пане Лариса, їх тільки треба на Аркані привезти, розумієте? Бо з ними так, я вже їх і так, і задурював, розумієте? Ні, вони як відчувають, розумієте? Дуже, дуже, можна сказати, скромні, такі... Але дуже тупі. Скромні, але такі дуже щирі люди, розумієте? Священникам сім'ї. Такі, ну, я вам словами не можу переказати. Вони б свою душу віддали, тобто, щоб все закінчилось. Там від діточок, від вихователів, від вчителів, від священників, до підприємців, до всіх, казалось, місто Шумс, так? 3000 населення. А хлопці таке виробляють, розумієте, вже взяли в оренду бойню. Бо йдуть літні умови, знаєте, щоб м'ясо не псувало. Все так. Організація в нього цього питання, в них дуже, ну, молодці. В них немає ні командирів, ні. У них всі разом, розумієте, як і ми. Схід і тоді спокій в родині, спокій в сім'ї. Якщо є злагодження і порозуміння, і все нормально. Ніхто не тяне ковдру на себе, розумієте. Як тут, я не хочу цей приклад, але я думаю, скажу, що я звернувся, не буду казати про допомогу. От попередня у нас фура їхала, де Валерій Нагинолюк їхав. Він за тиждень часу тому назад. Так, так. Ми теж, ну, ми самі з Ігорем не їхали, бо не було потреби. Зробили так, що фура заїжджає на територію в місто. І всі з'їжджаються, тобто 20-30 кілометрів, все вже закази, кому 1,5, кому 2 тонни, кому 5. Тобто організовано все. Він за добу 30 тонн розвезли. Все, не треба ясно. Тож, Торнадо, 8-й полк спецназу, ну такі частини, всі, наша 80-ка львівська аеромобільна, ну такі всі підрозділи бойові, які від початку бойових дій. Хочу сказати, що колись вже у нас, ну щось там бракувало, пару тонн, я звернувся в один із тернопільських зборних пунктів, то не буду називати, кажу, хлопці, ми робимо одну справу, докладіть, я знаю, що у вас там є, що-небудь, кажу, то сюди. Відповідь, я почув ні. Не знаю чому, але почув ні, хоча знаю, що у них повні склади були забиті. Розумієте? Але тут таке, розумієте, ми ж робимо всю, ну, яка різниця? Там тернополяни, або львів'яні, або сумчани, або київляни, або харківчани, всі наші хлопці. І мені от деколи задають питання, а чому ти нашим менше завіз? Я кажу, кому нашим? Він каже, з Тернополя. Кажу, а якщо? Я прийду в розпорядження, скажу, хто тернопільський вийти з строю, остальні сидять в окопах, що? Ну як це? Ну. І ми всім кажу, нема такого, що одним більше, а другим менше. Для нас всі однакові. Всі однакові, бо
Вони стоять іменно на передовій лінії, там, де треба. Розумієте? Ми тільки ми працюємо, їздимо тільки на передову. Середня лінія або тили, як кажуть, там, хоче зробити, да, штаб по збору десь Сватова, це 250 кілометрів від передка, від Станиці-Луганськ. І ви уявляєте, як воно має дійти туди, наприклад, ті ж самі вареники ще або пельмені? Ще питання, чи дійде. Чи дійде, так. Да. Ми з вами дорослі люди, вони повибирають смачненьке, а потім зроблять отакі м'ясо ростительне, розумієте, нашим хлопцям віддадуть і все. Ну, їжте, хлопці, м'ясо ростительне. От, можна сказати. Ну і хочеться ще раз зробити слова такі щирі, такі подяку висловити нашим, можна сказати, я їх вже називаю нашому колективу. Я буду серед керівництва висловлюватися і говорити, щоб їх прийняти в наші лави. Це підприємці Тернополя, їх можна перечислити, це Валянська Оружена, Рубай Степан Богданович, Баранділ Іван Васильович. Фурдела Андрій, це вже ті, що нові підтягуються, да, що бачать, що ми дійсно ту справу дійсно робимо. І робимо відповідно до тих військових, можна так висловити, стандартів, як воно треба, як воно має бути, а не так-то, як... Для показухи іншим. Та. Ну, між тим, це саме. Священникам нашим. Нашим священникам, котрі за нас моляться, це дуже... Олексій Головацький, Владика Нестор. Отець Іван Гуня. Отець Іван Гуня, Греко-католицької церкви, такі... Київського патріархату. Справді, те, що ви робите, це неоціненна робота, великий дуже вклад. Вони воюють там, а ви воюєте, можна сказати, також там. Я вам бажаю щасливої дороги, без пригод, щоб всі ваші ці обереги були цілі, неушкоджені. Щоб ви щасливо приїхали, щасливо повернулися. І хочу на останнє додати, до мене позавчора підходить дівчина, ну і питається, каже, Василь, ви займаєте волонтерством? Я кажу, да. І вона така сором'язлива, так питається, там треба, наші хлопці йдуть на ротацію. І кажу, ну, на всіх не треба, а треба там більше там на одного. А я так сразу зрозумів, що дівчина любить того бойця до бістями. Ну, між тим, я там склала список, і на останнє я кажу, я бажаю вам, пані Наталію звати, кажу, любіть цього хлопця, навіть якщо у вас нічого не вийде. Просто ця любов, що він знає, що в нього тут є, йому дає такі сили. Ну, я не можу це словами переказати. Хочу сказати, що, шановні жінки, любіть наших бійців, вірте в них, вони всі повернуться живими і здоровими, і ми переможемо. Христос воскрес і воскресне Україна! Слава Україні! Дякую всім, хто нас дивився сьогодні. Нагадаю, що у нашій студії були тернопільські волонтери Василь Кунько і Ігор Крочик. Розмовляла з ними Лариса Михальська. Я знову чекатиму вас у цій студії наступного разу. На все добре. Всіх тернополян з великодніми святами. Вибачайте, що не будемо з вами. Ми будемо з хлопцями, привеземо вам вітання від них. Але я думаю, що це... Передавайте їм вітання від нас, від нашого каналу обов'язково.